З поверненням, друзі! Ми знову з вами знаходимося в лісі Куроків і продовжуємо проходити випробування меча героя тепер на максимальній складності. І як і в минулих випусках, я буду показувати вам основні ключові моменти, де що знайти і як кого перемогти. А що як облутать і які там ще стратегії вигадувати, це я залишу вам. Я гадаю, якщо ви граєте цю DLC, то як мінімум ви вже ветеран Зельди. І отже, як ви бачите, у нас грозові поверхи. На першому поверсі була розставлена зброя, котра притягувала блискавки, а також нашу увагу. Її можна було забрати. А ось на другому поверсі нас чекають електричні куси, котрі нас можуть задіти, якщо впадуть перед воду. А всередині черепу ми робимо ось такий капкан і підриваємо ворога, як тільки він заспавниться. А також після збору лута не забудьте заглянути позаду цього самого черепу і дістати з землі скриньку з крутезним мечем. Третій поверх зустрічає нас електрослимаками, а також скриньками. До речі, одну із них можна буде брати і ось таким ось чином бальдьорити ворога, а потім добивати. Але це було так довго, хоч і дієво, тому я просто з ними швидко розправився, забрав лутець і пішов далі. На четвертому поверсі будьте обережні, вершники тут хоч і слабенькі, але можуть нас непогано так побити, тому що броні-то на нас немає. І тут, до речі, не забудьте зібрати трішки їжі. А ми тим часом дібралися до п'ятого поверху, і тут на нас чекає Сталнокс. До речі, в цьому випробуванні у нас буде максимальна кількість поверхів, але це буде весело. І до речі, не забудьте знайти тут теж приховану скриньку, в котрій будуть ледяні стріли. Коли ми дістанемось в хаб, тут теж на вшпиньках я вам рекомендую зібрати фей, навколишній лут, ну і, звичайно, залутати скриньки. Після чого я ще можу вам порекомендувати підривати всі дерева, тому що є шанс на дроп жолудів. Готуємо їжу, друзі, і відправляємось далі. До речі, можете прихопити з собою дрова, тому що вони вам знадобляться. А де й коли, я вам потім розповім. Так, тепер у нас пішли вогняні поверхи. І тут буде дуже гаряче. Обережно, друзі, не підсмажтесь. І ось цього осьміноса можете теж не вбивати. Тому що, хто знав, не знав, він може засмоктувати нашу іржаву зброю і натомість випльовувати вже очищену її версію. З більш кращими статами, звичайно. Але пачкою не висипайте все, тому що я це зробив даремно. Воно частково розлетілося. Ну а я полетів далі. І це в нас восьмий поверх. І тут необхідні нам якраз ті льодяні стріли, котрі ми недавно забрали. Якщо хочете, можете користуватися, хочете ні. Але вони, як бачите, ваншотять нашого ворога. Також тут заберемо вогняні стріли. На дев'ятому поверсі у нас буде ось така новенька зброя, жезл метеорів. Але щоб її здобути, прийдеться надрати дубцю одному неприємному створінню. Також треба ще буде зачистити череп. Але не повторюйте всі мої рухи, тому що, як бачите, я тут тупанув. А ось цей моблін достатньо такий товстошкурий.
Нарешті ми дібралися до 10-го поверху. На вогняних завросах використовуємо нашу людяну зброю. Розбираємося з моблінами. І не забудемо з лави дістати ось таку скриньку, всередині котрої буде старовинна стріла, а вона вам дуже знадобиться пізніше. І тепер у нас арена з босом. Тут, до речі, є камені, як ви бачите. Якщо їх підірвати, вони нам відкриють лише потоки повітря. Можливо, вам потрібно чи ні, я не знаю, але мій спосіб битви з вогняним брильником саме ось такий. Відправляємо його в нокаут, охолоджуємо, щоб можна було забратися йому на спину, ну і робимо йому масаж. Як тільки навправились, відправляємося в ще один хаб. Тут також збираємо лут, фей. Я, чесно кажучи, на 13-му поверсі згадав, що їжу не приготував. А тут було холодно, і зілля морозостійкості мені б знадобилось. Але нічого страшного, в мене була вогняна зброя, котра теж піднімає температуру лінкою. І ось тут, до речі, буде здоровенний льодяник. І всередині нього буде скринька з такими стрілами класними. Саме тут в таборі у нас є казанчик, де можна приготувати їжу. Саме якраз для мене. Чотирнадцятий поверх, все ж таки людяний і все ж таки непривітний. Тут також буде три людяних брили, і середня із них буде мати всередині себе таку ось скриньку. Тут також старовинні стріли, котрі нам знадобляться. А також тут будуть ще потоки повітря. Запускаємо вечірку і розважаємось. А коли з'явиться мах, ми просто його випаруємо. І ще один тип брильника. На цей раз, звичайно, людяний. З ним точно така стратегія бою, як з вогняним, тільки навпаки. Використовуємо замість людяного меча жезл метеорів. До речі, тут також будуть людяні брили, але під ними буде лише повітря. Просто пшик. А ось тепер, друзі, 17-й поверх, і у нас битва з левром. Якщо ви боялися до цього леврів, то знайте, вони не такі страшні. А якщо ви профі, то робіть свою справу. Хто з леврами не дуже дружить, то може подивитися відосик на моєму каналі «Як вбивати леврів», я колись випускав. Можливо, щось та й ви намотаєте на вус з мого досвіду. Але забігаючи наперед, якщо ти повнісінький нуб і взагалі не вмієш битися з левром, то можеш використати секретну зброю. І я покажу її на останньому поверсі цього випробування. А тепер я можу поздоровити вас з перемогою. І ми йдемо далі. Але перед цим розморозимо льодяшечку і заберемо детонуючі стріли. Знову хаб. Багато хабів, а це значить нас готують до чогось масштабного.
А на следуючому поверсі нас чекають ось такі ось безногі вартові. Їх також можна перемогти за тактикою вистрілив в око і навалюєш, доки він не прийде до тями. І, до речі, біля одного із вартових буде така скринька, в котрій знаходиться щит. До речі, будь-яким щитом ви можете парирувати їхні постріли, якщо ви не знали. Але при цьому бажано не стояти біля одного із вартових, тому що ви можете підсмажитись, як це зробив я випадково. Отже, у нас 20-й поверх, і тут також нас чекають коні, а ще вартові, котрим прикріпили ніжки на цей раз. Стріляємо в око, відрубуємо їм лапки і навалюємо, що є сили. На 21-му поверсі нас чекають гвинтокрили. Тут нам і знадобляться стародавні стріли, але я все ж таки використовував вибухові стріли і направляв би їх по вентиляторам, а після чого би добивав того. А ось саме стародавні стріли залишив би на потім. Але в будь-якому разі, якби ви не використовували стародавні стріли, залиште одну на останній рівень. Як бачите, у нас 22-й поверх, тут все дуже просто, знаходимо трішки лута, і після розбираємося з летючими і нелетючими вартовими. І нарешті, друзі, 23-й поверх, де на нас будуть нападати всі разом. Тут вам і левер, і хобгобліни вершники, а також старовинний вартовий. Оце так коктейльчик, я вам скажу. Ось як бачите, можна сховатися на великому дереві, і хобгобліни швидко втратять до вас інтерес і повернуться назад. Розчехляємо нашу старовинну стрілу і робимо ваншот. Все, левра немає, він стертий з лиця землі. Хоча разом з тим і вся його зброя. До речі, попереднього левра можна було вбити точно таким же способом. Ну, як би то не було, ми перемагаємо і вартового, зацілив тому прямо в око, і теж його ваншотнув старовинною стрілою. Потім розібрався з моблінами, вони дуже тонкошкурі, просто їх дуже багато. Нас чекає церемонія посвяти, нас хвалять за пройдений шлях, і тепер ми можемо сміливо забрати наш новий прокачений меч. Відтепер меч героя буде мати рівень урази 60. Якщо було цікаво, поставте лайкосик. Якщо не перший раз мене бачите, підпишіться на канал, буду вам вдячний. І не можу не запросити вас на мої стріми, на мій інший канал Shaman Games, а також на Twitch Shamanoidus. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну і що ж, додивляємось катсценку, і після я вам ще покажу дещо.
Отже, друзі, ми здали цей квест, і в мене це, до речі, був останній 90-й квест в списку додаткових завдань для Legend of Zelda Breath of the Wild. Якщо кому цікаво, то я вам скоренько покажу, який цей повний список цих квестів. Можливо, теж хтось проходив всі 90 і хоче знати, що він де якось там прогавив. Якщо що, майже всі квести є в мене на каналі, можете подивитися. Ну а на цьому я вам дякую за увагу ще раз. Нагадую, у мікрофона був Шаман. Заходьте на стріми, любіть свою маму і слава Україні!